Доброго дня, я вітаю всіх глядачів програми «Я тут живу». Запрошую разом зі мною гортати сторінки цієї програми. І перша розповідь про захід, який відбувся минулої суботи у кращому в нашій країні Миколаївському звіринцю. Ніч у зоопарку запросила всіх бажаючих приєднатися до яскравого дійства. Яна Покідько і Артем Белібов побували там, що бачили, які враження отримали, зараз дізнаєтесь самі. На годиннику 8 година вечора. Якщо ви вважаєте, що в Миколаївському зоопарку о цій порі нічого цікавого не проходить, як ви помиляєтесь? Адже саме зараз розпочинається справжня, дуже таємнича, дивовижна та повна сюрпризів ніч зоопарку. Гості, які завітали до зоопарку після його закриття, побачили та дізнались те, чого не бачать і не знають звичайні відвідувачі. Те, як живе Миколаївський зоосад, що роблять тварини після того, як йде останній відвідувач. Люди хочуть таких та хороших дійств, якогось позитиву хорошого. Устали від тривоги, від того, що нас окружає. І тому ми робимо такий праздник. Присутні побачили яскраве шоу за участю колективів міста, шоу балету «Каприз», студії танців «Фаєрія», студентів коледжу культури, учасників Євроклубу «Діалог», артистів молодіжного народного театру «Стук». Ритуальний танок станцювали причорноморські індіанці племені Лакота, а у світ магії запросив маг і чарівник Фокус Славік. Також було найбільш очікуване та запальне шоу вечора – «Фаєр-шоу». В програмі незвичайного вечора було багато цікавинок – лазерденс, запальний канкан, живі скульптури, привиди та зомбі, які блукали хащами зоосаду. Та найбільшу увагу привернула незвичайна лотерея. Вот сейчас вот посмотрите, где много-много людей, все они хотят принять участие в психоделической лотерее. Сейчас вкратце объясню, вот эти коробки, которые там стоят, там находятся какие-то животные. Приятные или не очень приятные, нужно засунуть туда руку и что-то вытащить. Я хочу это сейчас попробовать. Видите, какая очередь? О боже, нет, какой ужас! Итак, я достал 24. Поощрительная шоколадка. Скажите, а что это за тараканы? Мраморные тараканы. Я только что трогала не мрамор, необыкновенного таракана. Мраморный тараканчик. Спасибо большое. Здесь впечатлили костюмы очень красивые, танцы. А еще мне понравился фокусник. Особенно его танец вот с шариком, со светом. Ну так очень даже хорошо. Я рада, что так организовали. Интересно. Страшно и клево очень. А что тебе понравилось больше всего? Ну, за нами зомби уже ходили. Настоящий зомби? Может быть, настоящий. А видели, там уже есть барса выпустили? Да, вот киски красивые, конечно. Вот кисок мы увидели. Так, конечно, темно, никого не видно, но кошечки красивые бегают. Да, и все так красиво сделано. Для детей это очень интересно, потому что днем часто мы бываем, а ночью-то что-то новенькое. Ночь необыкновенная, ночь волшебная, поэтому все, чего мне не хватает, это маленького печенька с предсказанием. Итак. Итак, дан-да-дан. Что же я узнаю? О боже, через неделю вас на скоку поцелует ваша судьба.
Акція «Ніч зоопарку» відбувається вже втретє і, сподіваємось, не востаннє, адже відвідувачі на собі відчули справжній вибух емоцій. Наступна адреса в нашому сьогоднішньому маршруті – Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. Ми знову відкриємо для себе в цьому матеріалі історію однієї з картин, яку написала колись Зінаїда Серебрякова, і це портрет Ольги Рибакової. Отже, вирушаємо до музею. Это картина Зинаиды Евгеньевны Серебряковой. Мы не раскрываем никаких каких-то глобальных тайн, но тем не менее рассказываем о судьбе этой девочки, судьбе ее семьи, поговорим об истории создания этой работы и, конечно, о самой художнице Зинаиде Серебряковой. Вообще Николаевский областной художественный музей, конечно, хранит и экспонирует огромное множество замечательных произведений изобразительного искусства, которые поступали в коллекцию из разных собраний, и в том числе и частных. Вот как раз эта работа Зинаиды Евгеньевны Серебряковой, портрет Оли Рыбаковой в детстве, поступила к нам из частного собрания. Конечно, это замечательный портрет, выполненный в графической технике, в технике пастели, которой художница владела безукоризненно. И эта работа показывает не просто мастерство Серебряковой как художника-портретиста, но и, безусловно, показывает ее отношение к ее моделям, ее видение образов и, конечно, умение подчеркнуть только лучшее качество ее моделей. Зинаида Евгеньевна Серебрякова родилась в 1884 году в родовом имении Нескучное под Харьковом. Родилась она в очень известной семье Бенуа Лансере. В этой семье считалось, бытовала такая вот поговорка, что в этой семье дети уже рождаются с карандашом в руках. Это действительно было отчасти правдой, поскольку отец Зинаиды Евгеньевны был известный скульптор Евгений Лансере. Ее мать была художником-графиком. Более того, оба брата Зинаиды Евгеньевны тоже достигли высот в изобразительном искусстве. Один из ее братьев был архитектором, работал в Грузии, другой был мастером монументальной живописи и графики. И более того, даже все четверо детей Зинаиды Евгеньевны тоже посвятили себя искусству. Например, ее старший сын Евгений, он стал архитектором, реставратором. После 1945 года он участвовал в восстановлении памятников архитектуры Петергофа. Ее дочь Татьяна, она долгое время в детстве занималась в балетной школе. Она посвятила себя балету, но после полученной травмы, в силу понятных только ей причин, она решила не возвращаться в балет, но тем не менее посвятила себя театру. Она стала театральным художником-декоратором. В нашей коллекции хранится замечательный портрет и Танечки Серебряковой, тоже графически выполненный Зинаидой Евгеньевной. Называется он «Тата в костюме Арлекина». Тоже графический портрет, который, безусловно, подчеркивает только лучшие черты ее дочери. Впоследствии Таня станет заслуженным художником Советского Союза. Ну и двое других детей, Катя и Александр, дети Серебряковых тоже рисовали, и Катя даже впоследствии стала основателем фонда имени Зинаиды Евгеньевны Серебряковой. В общем-то, семья была довольно известная, и, конечно, девочка, я имею в виду Зинаиду Евгеньевну, девочка росла в такой очень интеллигентной атмосфере, и, конечно, было ей у кого учиться этому. Ну и, безусловно, нельзя отрицать ее талант, безусловный, потому что художественного образования она не получила, то есть Академию художеств она не посещала. Она какие-то брала частные уроки у Иосифа Бразы и, конечно же, очень много работала над собой сама. То есть это значительный вклад в ее развитие, это вклад, созданный ею самой. Наиболее ярко она впервые появилась в 1910 году в художественном мире, когда на выставке Союза русских художников была представлена ее работа, ее известный автопортрет, или «За туалетом», еще у него есть второе название, очень известная работа, которая имела ошеломительный буквально успех на выставке и сразу же с выставки была приобретена Третьяковской галереей. А это, конечно, говорит очень о многом. И тогда Александр Бенуа, дядя Зинаиды Евгеньевны, сказала, что этой работой она уже показала себя как готовый мастер. То есть, не имея художественного образования, ну, такого профессионального, которое, в принципе, было обязательным для того, чтобы художник мог войти в художественную среду, чтобы он был признан. То есть, даже не имея его, она была признана буквально с первой же своей работы. Вообще, конечно, Александр Бенуа оказал огромное влияние на формирование Зинаиды Евгеньевны как художника. Он был человеком очень
интеллигентным, очень образованным и буквально имел такие энциклопедические знания, поэтому он был для Зинаиды Евгеньевны буквально, его мнение было буквально такой истинной, и она всегда очень прислушивалась к нему. Ее лучшие годы, конечно, прошли в имении Нескучное, где она наслаждается уютным бытом вместе со своими четырьмя детьми, со своим мужем Борисом. Она очень много работает на крестьянскую тему, потому что тема крестьян всегда ее очень интересовала, была очень ей близка, и вообще она всегда очень восхищалась крестьянами, их колоритом, их жизнерадостностью, их энергетикой. Такая значительная часть ее творчества – это изображение крестьянской жизни. Но так было не всегда, безрадостная ее жизнь была не всегда, к сожалению. После революции сгорает дом в Нескучном, погибают все ее работы вместе с при пожаре, и вскоре после тифа умирает ее муж Борис. Конечно, эта трагедия была огромная, и Зинаида Евгеньевна остается одна с четырьмя детьми, с пожилой матерью, остается буквально единственной кормилицей семьи. По совету дяди она уезжает во Францию для того, чтобы заработать денег, потому что те средства, которые она зарабатывала заказными портретами в России, не приносили ей того материального достатка, который мог бы помочь ей и семье безбедно жить. Поэтому она едет во Францию, но она, конечно, планировала вскоре вернуться. Она планировала заработать денег, какие-то, возможно, заказы взять, поработать над портретами заказными, сделать несколько выставок и вернуться. Но, к сожалению, вернуться ей не удалось, планам этим не суждено было сбыться, она остается во Франции навсегда. И, конечно, самым печальным является то, что во Франции эта художница не была признана так, как могла бы быть признана в России, на родине. И, безусловно, личной трагедией Зинаиды Евгеньевны еще стала разлука с детьми, потому что двух только младших детей она смогла выписать к себе в Париж огромными усилиями. А вот двое других детей остались в России с ее пожилой матерью, когда уже была советская власть, и выехать из страны уже было нельзя. Она встречается с ними только через много лет, и приезжать, конечно, в Россию она тоже не имела возможности, поскольку иммигранты, как известно, не очень жаловались в России, я имею в виду. В принципе, она в это время была забыта, потому что, как я уже сказала, иммиграция, конечно, имела свои результаты. И, в принципе, вспомнили о Зинаиде Евгеньевне только на склоне ее лет, когда дочь ее, Катя, младшая дочь, основала фонд Зинаиды Евгеньевны. В России провелись две выставки ее персональные. И уже, конечно, такой она интерес у ценителей искусства вызвала уже после своего ухода, к сожалению. А вот до своего отъезда в Париж, за год, точнее, в 1923 году, она создает замечательную работу, портрет Оли Рыбаковой в детстве. Эта девочка была дочерью ленинградского коллекционера. Как раз вот эта работа, которая находится в нашей коллекции сегодня, она поступила из коллекции, которой владел отец Оли Рыбаковой, Иосиф Израилевич Рыбаков. Поступила эта работа в 1974 году, она была передана нам самой Ольгой Иосифовной уже. Иосиф Израилевич Рыбаков родился в Киеве, он был юристом, он окончил юридический факультет Киевского университета и занимался коллекционированием, как тогда было модно. Но не стоит полагать, что коллекционирование им проводилось как-то хаотично или что это было только дань моде. Нет, ни в коем случае. Работы для своей коллекции он подбирал чрезвычайно щепетильно, он был ценителем искусства, он разбирался в этом. Поэтому, конечно, в его коллекции хранятся лучшие работы и хранились на тот момент. Изначально он, конечно, давал предпочтение работам художников, которые уже были известными. Это в основном были представители мира искусства. В его коллекции были замечательные работы Мстислава Добужинского, Константина Сомова, Александра Головина, Александра Бенуа. Кстати, Головин представлен своими поздними работами. В основном это заказные портреты самого Иосифа Израилевича, его супруги Лидии Яковлевны. Замечательный есть парный портрет Лидии Яковлевны с их дочерью Олей Рыбаковой. Конечно, в коллекции Рыбакова были и работы Зинаиды Евгеньевны Серебряковой. И вот жемчужиной коллекции является, конечно, ее работа «Спящая крестьянка». Это как раз работа, которая относится к той крестьянской тематике, о которой я уже говорила. И действительно, она является очень значимой не только для коллекции Рыбакова, но и, конечно, для творчества Серебряковой в принципе.
Коллекция формировалась Рыбаковым очень тщательно, как я уже сказала, и многие произведения приобретались им в петроградских лавках антикварных, когда эти работы были не очень дорогостоящими. Также позже в коллекцию Рыбакова вливается собрание его шурина Гальперина. Когда тот уезжал за границу, он оставил ему еще и свою коллекцию, то есть она пополнилась за этот счет. В 1921 году Иосиф Израилевич был арестован по подозрению в участии в антисоветском движении, но вскоре был выпущен из-под ареста, и после этого он снимает вместе со своей семьей большую квартиру в императорской резиденции в Царском селе. И благодаря гостеприимству хозяев в этом доме очень часто бывали представители русской интеллигенции, деятели русской культуры. Среди художников это были, конечно, друг художника Александр Головин, Кузьма Петров Водкин. Из писателей это были Евгений Замятин, Алексей Толстой и особенно Анна Ахматова. С Анной Андреевной чита Рыбаковых познакомилась в 1923 году, и эта дружба продлилась многие годы, поскольку даже после ухода Иосифа Израилевича из жизни Анна Ахматова очень была дружна с Лидией Яковлевной, осталось огромное количество писем от Ахматовой к Рыбаковой, и известно, что после возвращения из эвакуации, после окончания Великой Отечественной войны, Анна Ахматова даже какое-то время жила у Рыбаковых, так сложились ее жизненные обстоятельства. И позже Ольга Иосифовна Рыбакова станет автором воспоминаний об Анне Ахматовой под названием «Грустная правда». В общем-то, атмосфера в доме всегда царила очень такая интеллигентная, и поэтому девочка, конечно, воспитывалась среди деятелей русской культуры, среди творцов культуры ее времени. Иосифа Израильевича не стало в 1938 году. В 1937 году он был арестован и через 3 месяца умер по официальной версии от воспаления легких. Его семье, к счастью, удалось сохранить коллекцию, хоть и не в полном объеме, потому как годы Великой Отечественной войны, конечно, годы были очень тяжелые, и материальная нужда, она просто вынуждала его семью продавать какие-то его работы из его коллекции. Но что является очень ценным и примечательным, работы не разошлись по частным коллекциям, по неизвестным коллекциям, они были переданы в русские музеи. Так, например, Эрмитаж смог приобрести всю коллекцию икон из собрания Рыбакова. Это также французские литографии и значительная часть предметов декоративно-прикладного искусства. А вот русский музей тогда приобрел очень ценного, на тот момент очень востребованного Карева. Особенно были тяжелые, конечно, годы блокады ленинградской, когда работы уходили буквально за какие-то незначительные суммы или могли быть обменены на какие-то незначительные вещи. Например, Ольга Иосифовна Рыбакова позже пишет в своих воспоминаниях о том, что декоративный натюрморт Уткина ушел тогда у нее буквально за маленький пакетик пшена. Конечно, обмен был очень неравнозначный, но деваться было некуда. Она должна была спасать свою дочь Жозефину, которая, кстати, впоследствии стала главным хранителем Академии художеств. Поэтому, конечно, блокаду вынесла Ольга Иосифовна очень мужественно, очень стойко. Позже она писала в своих воспоминаниях, что она выжила только благодаря тому, что она все время двигалась. Вопреки известной теории, что чем меньше человек двигается, тем меньше он тратит калорий, тем не менее она говорила, что ей нужно было сходить на Неву за водой, ей нужно было для всего дома достать карточки на питание, ей нужно было для дочери стоять в очередях, чтобы достать соевое молоко и хлеб. Таким образом, и за счет вот этого постоянного движения она и уцелела. Она работала управхозом и стала инженером. Музейный портрет показывает ее в ее юные, в детские годы, в беззаботное ее время. Конечно, образ создан очень живо, очень красочно и в то же время очень тепло. Это, конечно, объясняется талантом Зинаиды Евгеньевны передавать не только портретное сходство, что, конечно, тоже является очень ценным, но и умение передать лучшие черты не только лица, но и характера человека. Девочка изображена в момент, когда она оторвалась от чтения. Она несколько оживлена, возможно, даже удивлена. В ее глазах читается детская непосредственность и такая неподдельная доброжелательность. Это то, что характерно как раз для работ Зинаиды Евгеньевны. Она действительно была мастером детского, женского портрета. Эта работа выполнена в графической технике, в технике пастели, которой Зинаида Евгеньевна владела блестяще, просто безукоризненно. На пастель она перешла в нелегкие годы своей жизни ввиду ее дешевизны. И тем не менее овладела этой техникой блестяще.
Конечно, особенностью творчества Зинаиды Евгеньевны Серебряковой является ее неповторимая узнаваемая манера. Это очень важно для художника, иметь свой особый почерк. Ну и, безусловно, она, как никто другой, умела поймать человека в тот момент, когда он мог уйти внутрь себя, как-то оградиться от окружающего мира и буквально стать самим собой. Вот как раз в эти доли секунды она успевала поймать его лучшие какие-то черты лица, характера и передать их на полотне или на бумаге. Ну, конечно, невероятно и очень ценно, что художница, на чью долю выпало так немало трудностей и горести, сумела сохранить в себе вселенскую любовь ко всему миру, к людям и пронести эту любовь через всю свою жизнь, через все свое творчество. Действительно, ее по праву можно назвать самой яркой художницей 20-го столетия, потому что она, как никто другой, смогла наполнить мир искусства своим светом, теплотой и добром. Продовжуємо тему образотворчого мистецтва. Нещодавно в Миколаєві відбулася презентація альбому відомого художника Володимира Зебека, який не так давно пішов із життя. Так склалося, ми зараз готуємо великий матеріал, і ви найближчим часом в програмі «Розмова на тему», слідкуйте за нашими анонсами, побачите зустріч з людьми, які зможуть поговорити про творчість Володимира Зебека, зможете більше дізнатися, власне, про альбом. Ну, а зараз коротка розповідь про його презентацію. І дійсно, творчість майстра, якого фахівці зараховують до найвидатніших мариністів 20-го, початку 21-го століття, ще чекає і на окремі дослідження, і аналіз, і, безумовно, на світову славу. Адже повторити Марини Зебека неможливо. Саме на цьому наголошували всі виступаючі, і, зокрема, автор змістовної вступної статті до книги, директор Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Щодо самого альбому, то, повірте, за останні роки і мені не доводилося бачити більш якісного, з поліграфічної точки зору, миколаївського видання. Тим більше, що в мене є можливість порівняти ілюстрації з оригіналами. Не буває простих рішень при зданні книг. І у цій книги теж путь був тернистий, коли ми її створювали. Іздательство, наша команда, приложила всі усилля і, надіюсь, книга вдалася. Більшість присутніх на презентації в той чи іншій мірі були особисто знайомі з кінпурським самітником Володимиром Зебеком. Особистістю непересічною, суперечливою, емоційною, але безумовно талановитою. Втім, як і вся його творчість. Зебек, я вважаю, це гордість України. Це масштаб, це глиба. І сьогодні, мабуть, не... Нет еще осознанности всей его глубины и величия творчества. Это необыкновенный человек, действительно, особенно в беседе, в разговоре, он проявлялся совершенно вот каким-то необычным. Вот он не такой, как все, в этом же нет сомнений совершенно. Вспомнился, не только вспомнился, и слеза даже попала на глаза. Зебека я знаю 25 лет уже, 26-й был вот это все. Великий человек, конечно. Друг такой, что такого вряд ли найдешь на этом нашем мире. Під кожними цими словами має право підписатися і ваш покірний слуга, котрому пощастило понад чверті віку дружитись з митцем. І альбом, і картини, і фільм про художника склали таке враження, ну що Зебек саме зараз в цю мить перебував разом з нами. Сімох дітей художника розкидало по всьому світу, але двоє, Данило і Ілля, все ж таки знайшли можливість прибути на презентацію. А в фильме образ отца вот как бы удалось воскресить, как вы считаете? Думаю, удалось, потому что у меня, честно говоря, пробежали мурашки и тронуло. Словами трудно описать, но да, удалось. Слід підкреслити, що до презентації альбому спонсори і організатори підійшли з творчою фантазією, пам'ятаючи, що і сам митець до останньої хвилини свого життя був і фантазером, і мрійником, та й взагалі, як кажуть, ніщо людське йому було не чуже. Я думаю, що створення фондів, благодаря которым мы сегодня можем вот делать то, что сегодня мы делаем, я думаю, это будущее за фондами. Спасибо огромное. И, конечно же, еще раз мы подтвердили, что Николаевская земля
вот, чтит свою историю и чтит людей, которые живут и жили на этой земле. І на завершення. Члени фонду художника Зибика вже зараз розмірковують над створенням чергового художнього альбому митця. Що це буде? Альбом філософських абстракцій? Неповторних натюрмортів? Поки що таємниця. Ну що ж, ми почекаємо. Не втомлююся нагадувати, хороша музика здатна виправити будь-який поганий або просто кепський настрій. 24 червня у Театральному дворику в рамках літнього сезону музичних вечорів ви зможете послухати камерний оркестр Миколаївської обласної філармонії «Арс Нова». В програмі час від часу ми розказуємо вам про тих людей, які складали і складають славу нашого улюбленого міста. І людина, про яку зараз ми хочемо розповісти, вона доклала у прямому, безпосередньому сенсі свою роботу і своїх рук до того, що в Миколаєві були збудовані гордість нашого суднобудування, авіаносці. Іван Віннік за кілька днів відзначає свій 86-й день народження. Ще раз підкреслю, саме такі люди – це слава, гордість нашого краю. Своїм трудолюбієм, нещерпаємою енергією, феноменальною пам'яттю, отношенням к ділу і к людям – он завоевал огромный авторитет и на заводе, и в министерстве, и у военных моряков, и у тысяч предприятий и контрагентов по всему Союзу. Его знали все. Его роль в создании авианесущего флота страны была решающей.
я считаю, что Иван Иосифович Винник – это наш судостроительный маршал Жуков, и принадлежит он не заводу, а всей стране. С одинаковым успехом решал стратегические, оперативные и тактические задачи создания авианесущих кораблей. Проигранных сражений за ним не было. Юрий Макаров, авианосец. На Чорноморському суднобудівному заводі Іван Йосипович Винник пропрацював 51 рік, 1 місяць і 1 день. Пройшов шлях від помічника майстра до заступника генерального директора підприємства. А почався життєвий шлях видатного корабела в невеличкому селі на Полтавщині. Родився я на хуторі Вільховом. Це 18 кілометрів від Діканьки, на берегу речки Ворскла, в сім'ї, которая було четверо дітей, я і три сестри. Пережили ми голодовку 32-33 года. Потім пережив я війну, окупацію 41-43 год. Один з днів часів війни Іван Винник добре пам'ятає і сьогодні. 14-річним хлопчаком він вивів з оточення загін червоноармійців. Це був праздник Спаса. Це 19 августа. І так як в цей день працювати було не можна, то жінки наші, в тому числі і мати, сиділи там десь щолка і семечки. В це час із лісу вийшло три красноармійця. І говорять моєму отцу, треба нам, щоб нас вивели на Пешненки. Пешненки – це там десь кілометрів 20-30 від нас поселок. Отець і говорить, Іван, іди покажи. Я виходжу, а в лісу стоїть запряжена двухколка, не пам'ятаю, яка, коротше говоря, пушка, чоловік 150 красноармійців і ззаді міномет, який вів мул запряжений. Я вивів їх на поле, а поле було таке велике, де були арбузи і все проще, і по нас почали стріляти міномети і пушки. Ну, ми прорвалися, нікого, звісно, нічого не вбило, не поранило. Прорвалися, я вивів їх туди на гору, за сосновий бор, показав, куди їм йти. Вони повернулися, а командир, ну, я тоді не розумів, що таке погони, тому що це ж було 2 роки окупації, я не бачив погон, нічого. Обняв мене, поцілував, і говорив, ну, спасибо тебе, мальчик, вернемося. Ми тебе обов'язково віддадим в Суворовське училище. Що таке Суворовське училище, я, звісно, теж нічого не розумів. Ну, коротше говоря, вони пішли, я повернувся, мене мать побила веником, що я десь там ходив сюди-туди. Закінчив з відзнакою школу, так само відмінно навчався в Харківському машинобудівному технікумі за спеціальністю технік-дизеліст. Після закінчення технікуму, навіть коли прямував до Миколаєва, ще не знав, що пов'яже своє життя з корабельною справою. Тут його, як фахівця-дизеліста, направили помічником майстра до 40-го монтажного цеху Чорноморського суднобудівного заводу. В цьому цеху будували підводні човни. Це був ужас, яка робота була, тому що я ж нічого не знав, в сенсі судостроєння. Що таке кніця, що таке кнег, що таке бімс, пилис і все прочее, прочее, а прийшлося це все осознавати вже в процесі роботи. Тим не менш, Іван Йосипович впевнено зростав як фахівець і керівник. На початку 60-х років очолив найбільший цех заводу, в якому працювали 1300 людей. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, такий був метод Гаганової, коли приводили із передових підприємств, там, або цехов, або чого, на остаюся мене привели в остаючий цех, де було теж більше 1000 чоловік, і я думав, що пропаду там, тому що людей не знав, роботи не знав, все таке.
А потом через 3 месяца мы завоевали первое класне місце і держали його 9 місяців. За кілька років Іван Винник став головним будівником військових кораблів ЧСЗМ. В подальшому всі військові кораблі, в тому числі підводні човни, будувалися під його керівництвом. Ясна річ, в атмосфері повної секретності. Ні одна підводна лодка в Совєтському Союзі не була запущена в производство без нашого, так сказати, дозволення. Почему? Потому что мы строили кусок лодки, которая отвозилась в Севастополь-Балаклаву на мыс Фиолент, где она погружалась на глубину 40 метров, и с этой глубины радиоуправляемая запускалась ракета. Только после этого запускались постройки лодки в Сыродвинске, это на севере, Комсомольске-на-Амуре. Ці роки на заводі були побудовані 6 кораблів-розвідників. Вони строїлись теж совершенно секретними, отводились туди, где-то Сан-Франциско, получали шифровані дані, а потім спеціальне устройство розшифровували. Предмет особливої гордості Івана Йосиповича та й всього колективу ЧСЗ – так звані спеціальні судна. В першу чергу – науково-дослідний академік Сергій Корольов. Корольов – це взагалі чудо було, не постройка. 26 октября 1978 года був утверджен технічний проєкт. На посттехнічний проєкт – то значить тільки-тільки на розробку документації. А 26 декабря 70-го года, то есть через 2 года с месяцем, корабль был сдан. На всіх цих замовленнях проявилися кращі якості Івана Йосиповича як керівника, організатора і висококласного фахівця. Где было затруднение, или в сроки не влажились, или збої какие-то, как от Жукова направляли на ті участки, так Іван Йосипович. І він ніколи не підводив ні Юрія Івановича, ні колектив. Унікальний випадок. Заступником генерального директора підприємства, яке виділялося з-поміж усіх в Радянському Союзі, стає людина без вищої освіти. І Юрій Іванович Макаров, Леонід Гаврилович Шараєв, от, як би, все, це було тоді, ЦК КПСС, бесідування проходило, і це було феноменально, що от його утвердили, тому що це дійсно самородок його геніальний, він технічно дуже грамотний. Необхідно зазначити, що діяльність Івана Винника виробництвом не обмежувалась. Працюю председателем жертвного райисполкома, і часто приходилося, там займалися внедренням нових технологій в производстві овощей. І тому мені приходилося обращатися до совершенствування в машиностроєнні, іменно в сільськохозяйственном. Були тісні контакти у Івана Йосиповича з Погореловим Володимиром Григорьовичем, теж герой соціалістичного труда, депутат обласного совету нині, був депутатом Верховного Совету України. Тобто от такі знамениті люди, це було якби такий союз серпа і молота. Я, будучи депутатом Верховного Совету Української ССР від Заводського району, ко мне обращались многие по квартирам, по ремонту и прочее, то я всегда обращался или к Юрию Ивановичу Макарову, или к Виннику. Это 2 человека, которые могли мне помочь. Будучи депутатом городского совета, вот он очень много помогал людям. И по жилью, и по всем, и особенно вот там школа, детские сады строить. Особлива сторінка в історії заводу і нашого героя – організація будівництва авіанесучих кораблів. Це настільки складний корабль, і люди наші, і спеціалісти не були до цього приспособлені. Тому, коли прийнято було рішення будувати, а рішення було прийнято як? Це головнокомандуючий воєнним флотом Горшков попросив нашого директора Ганькевича, щоб ми взяли за постройку першого авіаносного корабля. Ганькевич спочатку дуже, так сказати, колебався, сумнівався, а потім згодився. І ми почали будувати крейсер «Москву».
это первое поколение военно-морских кораблей, то есть авианосцев, на котором базировалось 14 вертолетов. Их было построено два – Москва и Ленинград. Следующее поколение – это было Киев, Минск, Новороссийск, Баку. Вот четыре корабля, на которых базировалось уже 56 вертолетов и самолетов. Самолеты второго поколения – это Аяк-38. А третье поколение – это был уже Кузнецов и, вот, который сейчас находится в Китае, Варяг. На них базировалось уже все самолеты Су-27 и Як, и Су-27 и МиГ-29. Іван Йосипович працював на ЧСЗ до 2002 року. Намагався боротися з кризою, в яку потрапило підприємство, галузь, вся країна. Якщо б не я, Варяг не був би продан. Тому що треба було оформити 22 спеціальних документи. Начиная от разрешения министерства нашего, министерства обороны. Авторитет и наполегливость Ивана Винника допомогли вирішити проблеми, а гроші, отримані за крейсер, були заводу дуже потрібні. Був Іван Йосипович і в Китаї, коли покупець приймав корабель. Його поставили в док. Я ще був там. Ободрали ракушку. Причому, коли зняли ракушку, ни одного квадратного сантиметра не было ржавчины. Настолько хорошая сталь, настолько было хорошее покрытие. А сейчас, вот, я, конечно, уже не все знаю, да, не могу я все знать. В общем, на нем произвели испытания самолета Су-27. Он взлетел с этого самого с трамплина, причем с дальнего, там три позиции, по 100 метров две и одна 180 метров. Вот с последней позиции самолет взлетел. В общем, молодцы китайцы, ничего не скажешь. С болем пригадує Іван Винник про наступника Варяга – Ульяновск. Його, недобудованого, різали на металобрухт просто на стапелі. Ульяновск резали 9 месяцев, 147 газорезчиков. 147 газорезчиков работали 9 месяцев, пока разделали его на куски. Там же броня была 70 миллиметров, это самое. Поэтому, что там говорить, это слезы лились. Іван Йосипович говорить, для підйому суднобудування необхідно створити відповідне міністерство, що підтвердило б визнання важливості та виокремлення галузі. І, звичайно, потрібно платити корабелам гідні зарплати, щоб старші повернулися із закордонних верфей, а молоді не прагнули залишити батьківщину, аби прогодувати свої сім'ї. У свою чергу, Іван Винник ще міг би прислужитися справі підготовки вітчизняних суднобудівників. Його досвід унікальний. Що характерно, що він знає, от навіть зараз, десятки, кілька десятків бригадирів, я не говорю начальників цехов, начальників участка, по ім'я отчеству, розумієте, в такому віці, от такий Іван Йосипович є. Ну а поки що, принаймні теплої пори року, він більше часу проводить на дачі. Там у меня кури, крыли, собака и коты. Дружина Івана Йосиповича Лідія Леонідівна понад 40 років пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. У них дві доньки, троє онуків і правнук. Спогади про минуле, прекрасне і складне, та надія на краще майбутнє. Практично все на сьогодні. Мені залишається розповісти вам, як ви зможете цікаво зі змістом провести найближчі 10 днів Афіша вашій увазі. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії завершив свій 88-й сезон. Наступна зустріч восени, 4 вересня, фестивалем до 10-го дня народження малої сцени. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр
Тут також добігає свого завершення черговий сезон. Зараз готується остання прем'єра сезону. Миколаївський обласний театр «Ляльок». Розпочалися канікули. Протягом червня і липня вистави дивіться щосуботи об 11 годині. 20 червня для вас улюблена казка «Айболит і Бармалей». 27 червня – «Котик та півник». В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна триває виставка відомого миколаївського художника, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Шевченківської премії Михайла Озерного. Ви також можете відвідати виставку картин Закарпатської школи. Вона присвячена 101-й річниці музею. У Миколаївському краєзнавчому музеї триває виставка художниці обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя» Галини Кір'якової «Квіти моєї душі». Ще ви можете подивитися виставку «Город мой 100 літ назад». Вона розповідає про Миколаїв у роки Першої світової війни, про різноманіття птахів нашого краю. Ви можете дізнатися на виставці «Птахи поруч з нами». У музеї суднобудування і флоту відвідуванню відкрита виставка «Вітрила майбутнього». Вона присвячена історії і сьогоденню будування вітрильників. Виставкова зала будинку художників теж закрилася на літні канікули. Восени миколаївці будуть приємно здивовані. Планується оновлення зали. Дочекайтеся! В муніципальній виставковій залі – виставка живопису відомого філософа, поета, музиканта Шрі Чінмоя «Джарна Кала. Фонтан мистецтв». Його світ дуже яскравий і надзвичайно позитивний. Ви можете в цьому упевнитися самі. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили перша посмертна виставка відомого художника Володимира Зебика. Експозицію склали картини із приватних колекцій. Є такі, що жодного разу не виставлялися. В галереї на Спаській 45 на закриття сезону виставка Рустама Мірзоєва. Завжди цікаво. Цього разу митець своїми роботами визнається у любові рідному місту. Миколаївська міська бібліотека імені Марка Кропивницького оголосила конкурс коміксів, який триває протягом всього літа. «Читай, малюй, вигравай» – його гасло. Із умовами участі можна познайомитися в самій бібліотеці. Також триває акція «Літо з книгою». Відкрився літній читальний зал. Він працює з середи по п'ятницю з 10 до 16. 24 червня – наступна зустріч із циклу «Нобелівські лауреати». Цього разу вирушаємо до Греції – між Заходом і Сходом. Лунатимуть вірші Йоргоса Сиферіса і Одіссеяса Елітіса. Початок вечора о 16 годині. Миколаївський обласний палац культури. 25 червня можете подивитися виставу «Все включено» театру «Уєзний Гуратен». Вона розпочинається о 19 годині. Миколаївська обласна філармонія. Триває сезон музичних вечорів у театральному дворику. 24 червня вашій увазі концерт під романтичною назвою «Флюїди». Він розпочинається о 19 годині. Музику від класики до сучасності гратиме камерний оркестр філармонії «Арс Нова» разом зі скрипалями Даніїлом і Олександром Гоноволіними. 20 і 21 червня в Миколаєві знову брячина. Куштуйте, смакуйте, дозвольте собі гастрономічні як не розкоші, то баловство точно. Корабельний район міста на свято Івана Купали запрошує всіх бажаючих. 20 червня з 16 до 21 години в парку Богоявленський долучайтеся до народних гулянь і казкової атмосфери. Миколаїв вже традиційно долучається до проведення кінофестивалю національного виробника «Відкрита ніч». Цього року – дубль 18. Покази триватимуть вночі 26, 27 і 28 червня. Слідкуйте за рекламою, повідомимо, де і о якій годині. Кіноклуб «Реаліті Шіфт Сінема», що у йога-клубу Садхана, у червні показує японське кіно. Історія японського кіно – це і багато, і мало досліджений матеріал, де змінюються покоління і трансформуються стилістики. Слідкувати за цими змінами надзвичайно захопливо. 20 червня о 20 годині дивіться фільм «Жінка у озера» або «Діва озера». Кіно режисера Йошиди Йошишиги 1966 року. Міяко Мідзукі,
молода дружина директора великої мережі токійських універмагів, таємно зустрічається з дизайнером, декоратором Кітано. На одній з таких зустрічей Кітано вмовляє Міяко зробити серію еротичних фото. Втім, плівка випадково потрапляє до незнайомця, який примушує Міяко вирушити на зустріч з ним до курортного містечка Катаямадзу. Це кіно ви зможете передивитися у суботу, 20 червня о 20-й годині в кіноклубі «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана. 28 червня, зверніть увагу цього разу у неділю, остання в цьому сезоні японська стрічка «Пекло». Її у 1960 році зняв режисер Нобуо Накагава. В центрі уваги чоловік, який має якимось чином відповідати за свою любов до смерті. Перша частина фільму – це драма, де головний герой не може пережити, що став свідком і невільним учасником автомобільної аварії, в якій загинула людина. В цьому світі у нього ще є нещасливе кохання до молодої, бідної дівчини. Друга частина фільму відбувається у пеклі, де він зустрічає тих самих людей, що й в минулому житті. Стрічку «Пекло» ви зможете передивитися у неділю 28 червня о 20-й годині у кіноклубі «Реаліті Шіф Цінема», що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші і відпочивайте змістовно і цікаво. На сьогодні практично все, але перед тим, як попрощатися, традиційно попрощатися, я ще раз хочу вас запросити наступної п'ятниці, 26 червня об 11-й годині з Миколаївського обласного яхт-клубу стартує наступна чергова екологічна регата «Кубок Кінбурзької коси» пам'яті Сергія Шаповалова. Приєднуйтесь, це завжди яскраве дійство, це завжди таке видовище, яке захоплює дух. Якщо ви самі не ходите під вітрилами, то хоча б приходьте на це свято, міське свято екологічного регату «Кубок Кінбурзької коси». Отже, п'ятниця, 10-та година. Ну, а зараз в цій програмі я з вами прощаюся і бажаю вам яскравих вражень, гарних спогадів і добрих друзів. Хай щастить в ефірі, побачимось.